Так, набиваємо повно. Щоб не було, не було щось технічно. Браво, ваші всі забрали. Нама дворога був зніснений під час переговорів без об'яв війни. Це новачки, вони тренуються окремо на окремому майданчику. Інші підрозділи. Загалювати. Only one side, because we... Okay, only one Добре, side. Набрали інтервал. Два. Амплітуду движення плечом питає. Раз, два, три. Стоган практично, що? Розвернулись. Зрозуміло? Так. У цю сторону те ж саме, що ми зробили? Ліво. Чіткіші рухи робити, жорстче. В землю. Приклад на шорт-стоп і виходить на перегляд. Ви біжите, вас тримають, да? Ну, наприклад, снайпер вас тримає, то якщо ви впадете і зміститесь... Тримаю. Тримаю. Потім відходити на свої позиції, так. І потім відходити. Так. Я думаю, мені і мої друзі, і багато моїх колег, людей, які я знаю, well, every day think about possible bad scenario. I think psychologically we are ready in the level when normal people could be ready. Трошки мисти. Треба дивитись, де наші напарники, щоб тримати лінію. Були в такій позиції. Зафіксували. Три. Назад. Руш. Руш. Затягує. Бойових втрат максимально. Наприклад, тут поранені. Що я роблю? Я накладаю подушечкою. І завожу цю ріжку, завів. Це вже момент давлення. Я його вперше так. Далі йду сюди, можу... Перевірили свою контактил. З панем, який має понад 60 лет. Ділим направо. Дякую.